Для запуску аеропорту Ужгород необхідно інвестиції у 2 мільйони євро. Про це повідомив заступник міністра інфраструктури Віктор Довгань. Він нагадав, що зараз Литовище приймає лише чартерні рейси, але вже підписане розпорядження щодо проведення платного аудиту для кваліфікації аеропорту Європейським агентством з безпеки польотів. «Украерорух» заплатить за це 60 тисяч євро. Після цього можна буде підписати договір про безпеку польотів зі Словаччиною, але знадобляться ще гроші на закупівлю посадочних вогнів. Уточнив заступник міністра. І зазначив, що керівництво області готове підписати договір про оренду або концесію аеропорту на 49 років.